всім знову. Ви на каналі читати круто. Буктів, знову я з вами Аліс. А сьогодні я вам розкажу та покажу усі 10 щоденників слабака. Ось, але їх більше, в деяких країн їх менше випускають, в деяких більше. Ось, вони, у них автор Джефф Кінні, він також та ілюстратор. У нас переклали на цю на українську мову Кембукс видання. Це світовий бестселер. Цей же. У нас роман. Як тут пишеться? Роман у малюнках. Ось. У мене тільки їх 10, я чула, що їх 13 залів в Україні. Це про середньостатистичну сім'ю в Америці, де троє дітей. А наш слабак – це середній хлопчик. У них троє хлопчиків – Родрик, Мені та він же – слабак. Ось. Ці щоденники він почав вести тому, що коли він стане суперпопулярним, щоб нікому не відповідати, а яке у вас було в дитинстві, всяке таке, він почав писати щоденники. Ось. Але він хотів, щоб це було щоденник. Це мамі сказав, але мамі пофігу. Ось. Він розповідає про все своє життя. Ось. Ну, ці десь книги, ну, на один сезон десь хватає. Тобто, на 3 місяці або більше. Ось. Ось 10-та. Та він їх називає по-своєму. Як він забажає це потрібним. Його дратує та Мені і Родрик. Йому взагалі не повезло. Ось. Та крім того, у нього ще є найкращий друг, який, ну, не такий собі ж розумний. Ось. Та розповідається і канікули, та їхні рішення, про їхні подорожі. Ось. Та розповідається, як його старший та молодший брат підставляє, як він хоче стати популярним. Ось, тобто, звичайне життя середньостатистичного американського хлопчика в середній школі. Я б рекомендувала, це дуже смішно, Кембукс дуже вдало це переклав. Ось. Хотіла б іще собі усі книги. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!